Боєць у червоній екіпіровці Артур Потапчук із Кам'янця-Подільського. На чемпіонаті області він не один раз вигравав медалі, проте жодного разу золотої. Цього разу прагне це виправити. Перший поєдинок відбувся на його користь, попереду хлопця ще один. Та не лише за медалі Артур Потапчук приїхав на змагання до Хмельницького. Каже, цього року планує дебютувати на чемпіонаті України з тхеквондо ВТФ. Хочу, спочатку на Україні перше місце зайняти. Поки що це моя перша ціль. До складу збірної області з тхеквондо ВТФ увійдуть 22 спортсмени, 11 хлопців і стільки ж дівчат. Усі ті, хто посяде перше місце на обласному чемпіонаті. Переможці ж всеукраїнських змагань зможуть поїхати на міжнародні. В этом году сборная команда Украины среди кадетов будет выступать на чемпионате мира и чемпионате Европы. До міжнародних стартів вже готується 13-річна хмельничанка Софія Сікорська. Дівчину автоматично зарахували до збірної області, тож за першість у Хмельницькому вона не б'ється, а виконує роль бокового рефері. Судити однолітків дівчині раніше не доводилося. Це тяжка робота, цілий день сидіти на стулі і дивитися, як по столі б'ються. Теж хочеться відбитися вже. Не змагатися, а підтримати друзів приїхала на обласний чемпіонат з тхеквондо ВТФ Ганна Ковальчук із Кам'янця-Подільського. Вона, як і Софія Сікорська, вже отримала перепустку на всеукраїнські змагання. На чемпіонаті України варто перемагати, тому що це гордість міста, гордість батьків, родичів. Вони приємно, коли гордяться, навіть. І це мені дає багато в тому, в будучому, в майбутньому, те, що я... Коли буду поступати в університет, буду поступати, це мені буде плюс. Випробувати свої сили на чемпіонаті України наші тхеквондисти зможуть 20 квітня в Одесі. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.